У Луцьку на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбувся відкритий чемпіонат із художньої гімнастики «Зимова казка», організований Департаментом молоді та спорту Луцької міської ради та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». За виступами юних грацій спостерігала Ольга Яцюк. Продовж 2 днів тривала зимова казка, яку створювали більше 3,5 сотень юних гімнасток із різних куточків України. І наймасовішими були делегації з Луцька, Львова, Рівного, Тернополя. На змагання приїхало 360 учасників з 12 міст України. Учасниці змагаються від наймолодших з 2017 року народження до майстрів спорту, це гімнастки до 2004 року народження. Художня гімнастика – це поєднання мистецтва і спорту. Адже виступ включає комбінацію різних спортивно-технічних елементів, хореографії, артистизм. І все це під музичний супровід, який оцінює ціла бригада суддів. Виступи гімнасток завжди видовищні і красиві. Дівчатка демонстрували чудову пластику та грацію, майстерність володіння різними предметами, серед яких обруч, булави, стрічка, м'яч. І змагались за першість як в одиночних видах, так і в багатоборстві. Свою нову програму з обручем презентувала Кароліна Бучковська зі Львова. Це нова програма. Я її розучувала 2 місяці. Треба за помилками більш старатися і виправити їх, щоб достигнути того, що я дуже сильно мрію. З 5 років займається гімнастикою Софія Шимко. Найбільше дівчинці подобається виступати з м'ячем та булавами. Я займаюся гімнастикою майже 7 років. На мою думку, я виступила як для першого разу цю вправу добре. Мені її склали недавно, десь пару місяців назад. Своїм досвідом виступів поділилась Владислава Данилюк, яка на цих змаганнях виборола аж 2 медалі. Треба на змаганнях посміхатися, і щоб в тебе був красивий вигляд, була заплетена добра гулька. І головне – це не переживати, бо якщо ти будеш труситися перед вправою, то ти нічого не зробиш, ти тільки будеш переживати. Головне – це зібратися і добре виступити. Великою кількістю учасниць представлені господарі змагань – вихованки 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи міста Луцька. Багатьом з них вдалося добути по кілька нагород, адже виступали у різних видах. Я сьогодні виступала на змаганнях «Зимова казка». Я робила 2 види – обруч та булави. З обручем у мене все вдалося і з булавами теж. Я зайняла 3 перших місця. Моя мрія – стати олімпійською чемпіонкою країни. Чимало спортсменів отримали нагороди від організаторів. Але, мабуть, найбільше пощастило Юлії Логініній. Саме на змагання припав 16-й день народження, у якій здійснилася її заповітна мрія – новий професійний костюм для виступу. Подарунковий сертифікат Юлії вручила голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Сьогодні в рамках благодійного проєкту, який ми запустили трошки менше місяця тому, марафон здійснення мрій, ми продовжили здійснювати мрії і подарували форму для виступу для юної гімнастки, яка уже з 3 років займається цим видом спорту, таким прекрасним, але дуже нелегким. Надзвичайно приємно, тому що сьогодні у дівчинки день народження, вона отримала подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». І ми щиро сподіваємося, що в майбутньому вона досягне ще більших висот і буде вірити, що все їй по силах. Я дуже щаслива такому неочікуваному подарунку. Дуже дякую вам за підтримку і за такі емоції. Моя мрія здійснилася, і це мене далі буде наштовхувати на мій професійний розвиток. Важливо мати мрію, впевнено йти до неї, і вона обов'язково здійсниться. Ольга Яцюк для новин на часі.